Одного разу на кухні сталася суперечка. Посуд став сперечатися, та підключилась гречка. Ми скляні та кришталеві. Келихи тут задзвеніли. Каші ми смачні, корисні. Баночки заторохтіли. Ми чашки, дві сестрички. Приємні маємо голоси, хоча і невеличкі. Паперові стакани відізвалися. Для вас ми завжди старалися. Ми вмієм ритми вибивати, ми ложки справжні акробати. Я також ложка, але граю гучно і потрошку. Я каструля голосиста, вмію варити, запрошую поїсти. Кришку одразу підіймаю, на обід усіх скликаю. А я чайник, дуже люблю співати. Почуєш мене? Треба поспішати. Я сучасна мультиварка. Вмикай мене, та буде жарко. Без мене на кухні не можна ніяк. Мій голос гучний і грає ось так. Суперечка так довго ще тривала, але раптом на кухню Марійка завітала. Всі ви, друзі, мені потрібні. На кухні дуже необхідні.